Всім привіт, всім здоров, Руслан, канал Крута Рибалка, друзі, всіх рад бачить, всім здоров. Короче, що я вам скажу, мчимо. Мчимо, понятне діло, на риболовлю мчимо. Так що погодка сьогодні супер. Дожді вроді би пройшли, сьогодні сонечко, світе. Так, 15 показує, ну так вітер прохладний. Ну все ж, дождя нема. А то вже так, скільки це, неділю дожді йдуть. Я, конечно, люблю цю погоду, ну хочеться вже і сонечка, тепла, так сказати, що припка так активізувалась, почала потрішки гарно клювати. Що по планам, друзі? Коротше, хочеться сьогодні піймати коропа. Тому що сьогодні рибалка на коропа і рибалка з ночівлі. Коротше, будемо ночувати. Я думаю, вечір, ніч, ранок – це дуже таке перспективне время, щоб піймати гарного коробця. Короче, по времени сейчас с начала другого дня, то есть пока я сейчас приеду туди-сюди, гляну, что по местам, то есть десь якір кинем. Сегодня вот такая у нас рыболовля, в темі дня хочется поймать коропа. Ну понятно, что в прилові там может всяка быть дребедень, карасі, плотва, та еще что-то, толстолоби, ну то таке, думаю, навряд чи. Так що, друзі, такі от плани, чому вам, як завжди, гарного перегляду, гостить гаки. Та погнали! Друзі, яка краса! Ми вже на місці. Гляньте, який заливчик. Ух. Блін, ну вітер, звісно, сьогодні дує просто. Аж якийсь холодний. Коротше, що? Містячок наш. А що вода? Холодна чи ні? А ну. О, ну така. Прохолодно, що я вам скажу, прохолодно. Сильний вітер, ну хорошо, він так збоку. Бачите, що він так ходує, що не в лице, а то було би нам. Ну коротше, що, розкидуємось і все по програмі. Травка яка, як пахне, що значить весна? Весна, коропи! Ладно, друзі, розбираємо своє барахло. Єсть. Так, это барахлишка. Сейчас пока разложимся. Ну, вы знаете, коропові рибалки це огонь. Це вся машина. Кухню взяв. Правда, я думаю, не сильно там собираюсь готовить. Ну, думаю, на всякий, так сказать, случай пускай буде. Так, ладно, хлопнем столика. Амат під нашого карпушика. Десь тут пускай лежить. Кліщів собира. Так, десь тут і хлопнем. Ротподіка, ну опа. Тихо. Так. Отак от буде. О, як гарно. Зараз вийде. Та, вже і клює. Так, будемо кидати туди. Я думаю, так буде нормально. Да. Наше піаніно. Цього разу, так сказати, я підготувався основательно на суточну рибалку. Взяв пеліса, метод мікс. Так, раз, два. Зараз замішаємо. Так, треба буде закормитися. Ліквідік, так сказати, карпова програма на сутки. Це пупапчики, шістерочка. Це макалка, кріль. І такі от взяв десяточки попробувати. Бойлики нейтральної плавучості, десяточка. Ух, які цвіта. Короче, попробуємо. Так, ну це закормочна тема. Пеліс аміно. Це теж аміно. Так, бойлики туди наріжемо.
Короче, сегодня так выступим по карповой программе. Еще все, закормочный тоже. Пельс такие вот. Вон эти 3 мм. Еще конопля. Конопля есть. Тигровый горох. Ну, это дело надо зварить, насколько я знаю. Так, ну это пока в сторону. Это дело сейчас мы замешаем. Так. Ладно, замешаем трешки пізніше. Сразу пелец треба зробить, пускай настаються. Так, криля бахнем. Ну. Чикс. О, такий наборчик гарний. Так, це ті, ми, я помню, казали. Це треба, так сказати, на готовий флетик. Пару капельок. Щоб коробу нашому понравилось. Чунь-чунь. Опа. Це діло сюди треба буде залити. Є ложечка. Ще є тут активатор кльову. Вроді його можна і сюди мішати. Можна зверху на готовий вже, так сказати, флет. Ну, коротше, ну його треба в отдельну посудину буде замішати. Так, ладно, зараз оце діло сюди. Тут це все, так сказати, настроєно. Щоб чітенько було. Опа. А що по запаху? Ах. Трошки водички в баночку. Оп, є. Короче, ви поняли, сьогодні підготовився, так підготовився к цьому ділу. Попробуємо на перець його дубасити. Є по схемі, так сказати, все. Блін, де моя тряпочка? Десь там лежить. Це сюди. Закриваємо. І перемішуємо, друзі. Я думаю, минут десь 10-15 знов хватить. Сюди активатор кльова. Ну. Короче, сьогодні карапуші будуть в шоці від цього, так сказати, столу. Не ношу. Надо ж, блін, було щось уже, так сказати, предприняти, щоб хапнути гарного карапця. Є. Так, це сюди. Ну, якимсь рибним пахне. Так, і по-моєму, півтори ложечки. Так, ось. Дуже чесно стоїться. Там подивимось, як воно буде. Хватить чи не хватить води. Так, а якого ж його поставити? Так, якось, думаю, яркого, красно-яркого. О, яка презентуха буде. Так, ну нейтральна плавучість. Чикс. Да, трішки він там піднімається. Вам видно? Вода мутна. О. Так, це є. Погнали далі. Так, де наша тапталочка? Що там застряло? Та йо-моё. Так, сюди раз. Пелец наш два. О, гарненький получився. Це небагато, звичайно. Та, наверное, ні. Ну що, друзі, получився чи ні? Як ви думаєте?
Та ну постояв минут 15 так точно. Тук-тук-тук. А ну, хоп. О. Гляньте, як гарно вийшло. Так, ну давайте тоже Activa Troclova бахнем, так сказать. Гулять так гулять. Шо він тут тоже? Ну тут трішечки, надо вот так, сверху, щоб не роздавити. Сейчас, хоп. Потом думаю, може зробити віддільно, змішати, так сказать, 50 на 50. О, та ну це вообще. Це презентуха. Вам там видно? Так, ну що, погнали. Так, пилить, щоб не висихав, накриєм тряпочкою. І це діло теж. Може зонтик бахнуть? Ну, не хочу. Погнали. Перший, так сказати, заброс на сьогодні. Пускай нам в цьому пощастить. Сонце світе прямо в глаз. О, єсть. Так, перше є в нас, друзі. Що наше піаніно? Чікс. О. Так, тут є. Так, на другий поставив отакого кольору. Зараз перевіримо, як він спрацює. Що тут наш пелець не висих? Та ні, ох, який він став взагалі. Просто. О. Так. Опа. Тук-тук-тук. А ну-ка. Хм. Так гарно виходить. Просто супер. Так, а на цю капнемо цього діла. Тобто свій подивимось, який спрацює. Трішечки тут тун-тун-тун-тун. Так. Оп-хоп-хоп-хоп. По круги. Оп. Думаю, достатньо. Так. Один біля камиша. А це кинемо на відкритий. Так, на відкриту, так сказати. Водоймо. Вон туди. Ого, летить як. Є. Так, поїхали. Так сказати, зробимо сьогодні йому царську прикормку. Мені треба закормитися, тому що рибку підтягнуть. Так, це є. Це є. Це тут. Так, велику пачку. Блін, вітер роздуває просто. Хорошо, хоч спину дує. Розліталось. Так, і третій. І бойліків додаємо. Це треба трошки подрібнить. Я думаю, так буде краще. Угу. Трохи змільчив боліків. Так. Опа. Цього додам ліквідіку. Опа. Що там? Пік-пік-пік. Так, пік-пік-пік-пік. Аккуратно. Сюди. Так, я думаю, баночку сполоснуть водичкою. Буде те, що треба. Правильно, друзі? Так сказати, помить це діло. Димон там кришечка. Оп. О. Не пропадати ж добру. Ну, чи то нам настоїться? Я думаю, з помбіка побросаємо. О. Та. Запах пішов.
сам би їв. Фух, розкидались, друзі. Що я вам скажу? Поки то, сьо, труба. Ой, що я вже і устав. Треба ж підкріпитися хоч трохи. Тому що це нікуди не годиться. Так, редисочка є. Красний перчик. Зараз піде. Ви ж знаєте, друзі, на риболовлі воно ж в 1000 разів, так сказати, смачніше, ніж вдома. Та є зеленуха, я дуже обожнюю зеленушку. Так що це вона тут розпалась. Треба її трошечки підрепетірувати. Є, туди, помідорка. Оп. Там десь ще у нас соль була. Зараз трошки солі, тільки трошки. Так, це є сальце. Пішло. Трішечки піднаріжемо, так сказати, для общої картинки. І, ну, така картина мені подобається. Глядемо про холодне. Що значить холодильничок? Що значить холодильничок працює. Так, і тут у нас ковбаска домашня. Так, є. Це там м'яске. М'ясо, ну то, ну потім. Що, друзі, такий перекусик зараз у нас. Десь там у нас, блін, соль була. Де ж там та соль? Ну, найду. О, якась банка є. Це, мабуть, не сахар. А де сахар, там і соль. Сіль. Ось все. Наша сіль. Друзі, вдруг хто їсть. Всім смачного. Сидимо, чекаємо. Все закинуто, все зряжено. Гляньте, як красиво все стоїть. Зараз я тебе фідерка лупану під камишек. Думаю, може, ночі він там буде. Так сказати, туди-сюди. Там ми його. Там він на попапчик 6-го номера поставив. Ну, коротше, подивимось. Фух, що я вам скажу? В принципі, і так непогано. Так що, друг, що? Всім смачного. У мене легенький перекусик. Уже почти що 7 часов вечора. 7 часов вечора, все стоїть, сонечко сідає, покльовок нема. Ну, нічого, то ж таке діло. Риболовлі ж головний процес. Поки що підготуємося, так сказати, до ночної рибалки. Ви ж пам'ятаєте, мої фонарі, Kilnix, Smile, кемпінговий. Я вам зараз покажу ще новинка, яка є. Друзі, портативний павербанк. Це просто, не знаю, бачили, чи не бачили. Гляньте. Трун. На сонячних батареях. Це просто для рибалки, охоти, взагалі, портативний. Працює від сонця. Мощність його 16 тисяч. Знімаються панелі. Ось, бачите, раз. Можна отак його чікс. І чисто так. Ну, це так, що швидко зарядити. Треба ті цеплять, щоб повністю було. Тут теж, бачите, на ньому теж одна сонячна панель. Зарядка безпровідна. У кого телефон підтримує цю функцію, кладете і він заряджається. USB Type-C. Два USB-шки. Тобто можна заряджати. Ще й фонар є. От, дивіться. Чикс. Світе. Тобто така універсальна портативна річ. Кстати, не боїться ще й води. Ну, правильно, ныряти з ним не можна. А так сказати, якщо піде дощ, то нічого йому не буде. Просто супер. Це для мене взагалі така річ.
хочу з вами поділитися такою, сказати, новиночкою, яка у мене з'явилася. Ще є, кстати, карабінчик. Можна, допустим, от іти десь. Чик поцепили на портфель там, чи що. Поцепили батареї, так сказати, які знімаються. Отак от, хоп. Цю планочку сюди, щоб було красиво. Поцепили собі на портфель, чи кудись там. Можна йти, і воно буде заряджатися. А? Тема, друзі. Я думаю, тема. Так що такий портативний павербанчик тепер у мене є. Отак поцепили на шию. Та погнали. Ідете, а він заряджається. Ні, ну реально класна річ. Думаю, покажу вам. Тому що, кажу, в мене такого парбанку не було, обикновені не були, самі розумієте. Бо я, коли на сутках, на рибалки, батарея розряджається, телефони, камери, треба чимось заряджати, постійно в машині заряджав навіть павербанки. А так, така річ просто супер. Ну і, понятне ж діло, наші фонарики, які вже бачили не раз кемпінгові. Опа. Тун-тун-тун-тун. Червоне світло, кстати, друзі, не летять комари. І налобний смайл. Всі вже пам'ятають, я вже показував. Це просто, друзі. Чого смайл? Тому що лампочки так розташовані в формі посмішки. Бачите? От і смайл. Тоже класна річ. Грязі, там води не боїться. Ну, я вам казав вже. Це вже його юзу, не знаю, все десь тепсики. Та місяць десь, мабуть, ділі три точно. Та ні, десь місяць. Дуже задоволений. Ну, це таке діло. Так що, зараз підготовимося, лампу поцепимо і будемо зустрічати нічних коропів. Ну, поки тишина, щось взагалі. Один раз було щось попікало і все. Карасі балуються, друзі. Навірно. Оп. Да, єсть. Щось є. Дуже-дуже здаліка. Сонечко сіло і пішли покльовки. Ще одна була. Нікого тут. Це карасі, блін. А ну. Ти там? Там сидить. Звісно, я там з пломбів набросав, блін. А ну. Чикс. Опа! Ого, який. Ю-моё. Ні, ну хоч добрячий. Звісно, тільки перебросив. Так, захотів нашого бойліка. Ні, ну це добрячий, глянь такий. Так, давай. Чик. Карасі. Ну, обично що, за карасями коропи підходять. Це таке діло. Ви бачите, тільки перекинув це діло. І пішло діло. Ну, пішло діло, це я громко сказав, звісно. Ну, як так сказати, хоч щось уже. Це я, наверное, мало насипав. Так, надо так покрепче, щоб було. Та щоб вже не роздавити. Опа. Така от презентуха. Так, ну що, погнали? Карасі то добре, друзі, правильно? Ну, я думаю, сьогодні ночі ми коробця, так сказати, вольнем. Так, де воно там було? О! Зальничка. Хорошо пішло. Ух, фазани. Квак-квак. Друзі, фідерок спрацював. Опа, це він, друзі. Камиши, в камиши. Гляньте. В камиши пішов. Нельзя попускати, друзі. Нельзя попускати. Камиши уйде. Камиши. Так, вийшов. А я думаю, то що там таке?
есть, друзі, думаю. Це так да. Фонар можна ще виключити. Чи нехай буде. Є, друзі, взяв з-під камишика. Спрацювало. Перець тільки закинув. І є. А піцака? Піцака, блін. Де піцака? А піцака тут. Ну, чуть в камиші б не пішов. На камеру не видно було. Ну просто. У мене тут колокольчик стоїть. Поламався четвертий сигналізатор. Так що ви вибачаєте за колокольчик. Є. Я думаю, що воно за звук такий. Так, ну все, це можна не спішити. Бачите, стемніло і діло пішло. Ну, де ти там? Там ще гарний карпушик, ніфіга собі. Опа, є, друзі. Сазанчик. Гляньте, який гарний сазанчик. Зараз я вам його покажу. Друзі, перший вечірній короб. Гляньте. Ух, йо-моє. Спрацювала прикормочка. Спрацював бойлик. Блін, не зря я кормив. Під камишом теж. Ну, невеликий, ну все ж. Друзі, вам там видно. Гляньте, який гарний. Ух, так, ладно. Відпускаю. Давай, друже. Тихенько. Пішов. Блін. Офігеть, оце огонь. А я вже такий думаю, де піцака? Де піцака? Блін, спрацював маленький попап. Шестого номеру. Ще вам покажу, друзі. Там стояла шестерочка. Думаю, поставлю. На вечір провірю. Ось його, шестерочка. Зараз світку. Ну, от так, да, то засвічує. Шестерочка, зараз я його і поставлю. 6, да. 6 мм. Огонь. Карасі, друзі. Опа. Є. Карасєвич. Да. Карасі підійшли. Трохи менше світла треба. Тільки кидаєш і єсть. Чесно кажучи, це вже десь п'ятий. Просто. Блін, переводить тільки пелець, милий. Їдь, мені жалко на карасів пелець тратить такий. Опа. Там щось. Колокольчик зазвінив. Такі, гляньте, які. Добрячі карасі. Ой, засвічує. Щас. Отак от. Гляньте, га. Чірк. Акуратненько. Клюють дуже гарно. Це ще маленькі, були до цього ще супер. Коротше, друзі, гріюсь. П'ю чайок в машині. Думаю, трошки поспати. Зараз вже начало 11-го. День був насичений. Ну що, карася піймали, короба піймали. Можна трохи попити чайку та лягати спати. Може ночі щось загуде. Так що, друзі, така от обстановочка на дану минуту.
Ну, карпик невеличкий. Ну, друзі, всю ніч ці карасі, пі-пі-пі-пі. Це бачу, повело в камиші. Да. Гляньте. Ух. Тих-тих-тих-тих. Зеркальний. Так. Блін, де наша там піцака? Опа. Дождався нас, поки я там сплю. Кропи клюють. Опа. Зеркальний, друзі. Зеркальний. Так, мат наш підвісив, щоб ночі миші його тут не з'їли. Опа, і оце такий, так сказати, добрий ранок. Тихо. Ну, невеличкий, ну все ж. Всім доброго ранку. Хе-хе. Зеркальний карпушик. А? Огонь. Поки я там спав, а він уже сидів. Хорошо, хоч в камиші не забрів. Тихесенько. Опа. Щось тут зацепилось. Флети-шмети. Так, давай. Ну, там застряв трішки. Пум-пум-пум-пум. Цікаво, да, ну, там сидів чи ні. Значить, розказую вам. Ночі я перекидував, ставав раза три перекидував. Були карасі, такі хороші карасики, так сказати, дуже жарові. І все, а так на масу давив в машині. І це я десь перекинув в часа три, так сказати, ранку, вже можемо сказати, що ранку. Ну це десь він так сів. Був там прямо ще пішов, бачу, леску повело в камишах. Трошечки зріз би в камиші і було б не дуже. Що? Така обстановочка. Ну похолодало щось таке. Ух. Ну то таке, головне, що рибка криє. Пік-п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 ік. Це наші друзі. Карасі. Угу. Такі гарненькі, наверное. Ішов коропець. Клюнув. Там було видно. Ага. Ого-ого. Чикс, гляньте який. Ух, йо-моё. Блін, і зацепився крючком. За козирьок. Карасєвич. Друзі, ну що я вам скажу. Йогурта попили, туди-сюди, пора, так сказати, і домой збиратися. Підійшли карасі. Клюють карасі, пі-пі-пі-пі. Ну, короче, стали на корм. Та й взагалі, що його? Ви ж бачили. В принципі, рибалочка вдалась. Коропів ми піймали, карасі піймали. Що ще треба? Так сказати, одихнули душою і тілом.
потихеньку збираюсь уже, вон там свої лахмотя, помив відра. Ну, короче, що сказати. Гарно вийшла риболовля. Все, друзі, я погнав. Дякую за перегляд. З вами був Руслан, канал Крута Рибалка, і до зустрічі. Всім пока!